І обговорювати цю тему ми продовжимо разом із нашим гостем. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Отже, ордер на арешт Путіна і не лише, і також отримала його і Марія Львова-Белова, яка є уповноваженою президента РФ у справах дитини. Їх підозрюють, нагадаю, у скоєнні воєнного злочину, незаконної депортації та переміщення дітей з окупованих районів України до РФ. І що це означає далі? А як працює тут міжнародний імунітет саме Путіна і що стосується Білової? А як у неї? Щодо Путіна, щодо Білової, то імунітет у них буде різний, і відповідно дипломатичного захисту, наприклад, для тієї ж самої Львової Білової не існує, і вона може бути переслідувана навіть з боку українських правоохоронних органів. Щодо Путіна, то цей функціональний імунітет подоланий власне цим ордером на арешт, який видали судді Міжнародного кримінального суду, і це означає, що на території будь-якої з держав-учасниць Римського статуту, нагадаю, їх 123, є підстави для того, щоб застосувати, і є така вимога навіть застосування цього ордеру на арешт, виконання вимог цього ордеру. Тобто, фактично, Путін має зобов'язання самостійно з'явитися для того, щоб брати участь в судових провадженнях, в разі, якщо він цього не робить, ну це очевидно, що він не буде зараз відбувати процедуру, так би мовити, добровільної появи перед судом, то тоді, звичайно, може бути або такий теж досить примарний шанс, що Путін з'явиться на території однієї з цих 123 держав. Хоч, можливо, він буде намагатися показати, так би мовити, своє ставлення і до цього ордеру на арешт, до того, що він, так би мовити, абсолютно не зважає на таку загрозу для себе і намагатися бути на території однієї або декількох з цих держав, які можуть, так би мовити, виявитися слабкою ланкою. І разом з тим це означає також статус Путіна від учорашнього дня як підозрюваного у вчиненні тяжких злочинів, саме воєнних злочинів, як це визначено за 8-ю статтею Римського статуту, власне. І це ще й питання подальшого формування всіх дипломатичних та інших стосунків і відносин між російським лідером і рештою цивілізованого світу, з тим, щоб такі стосунки враховували передовсім оцей статус воєнного злочинця. Наскільки пам'ятаю, РФ відкликали, вони ж підписувалися під Римським статутом, і десь у 2016-му, якщо я не помиляюся, вони відкликали цей підпис, але вони не визнають міжнародне право. Тим не менш, чи може оцей ордер зупинити Путіна і Львову-Білову від скоєння подальших злочинів щодо депортації українських дітей? Загальмувати процес, якому вони сприяють це незаконному всиновленню? Я думаю, що вони будуть навпаки демонструвати своє повне нехтування і навпаки таке навіть, скажімо так, глузування з цього процесу на своєму внутрішньому ринку, хоч насправді, я маю на увазі інформаційному ринку, хоч насправді це достатньо серйозний крок, і для навіть, я думаю, що для світової спільноти це було трохи неочікувано, така висока планка відразу заявки на обґрунтоване вчинення Путіним воєнного злочину і відповідно прагнення притягнути його до відповідальності. І власне, чи буде продовжуватися оцей процес заявленого злочину, він на сьогоднішній день
відбувся фактично в межах 2022 року, і в більшості випадків діти передані не на усиновлення, а до так званих патронатних сімей, і вони перебувають, так би мовити, на отриманні в патронатних сім'ях. І, власне, питання стоїть про можливість повернення цих дітей до України, і цим буде зроблено припинення цього процесу, тому що нагадаю, що ми ж зараз уже не маємо таких операцій з боку Росії щодо захоплення територій, коли вони отримують доступ до інтернатних закладів, до місць, де знаходяться заклади сімейного типу, де проживають діти-сироти, і велика кількість, досить значна, дітей – це були ті, хто став сиротами, у кого батьки були або зупинені під час цього процесу так званої фільтрації, або ще більша кількість – це ті, хто став сиротами під час збройних дій, зокрема в Маріуполі, в інших містах, коли діти опинялися без батьків, які зазнавали або поранення, або були вбиті, і відповідно були відлучені від дітей, і діти не мають зв'язку з батьками або з іншими рідними особами. Пане Олександре, хочу уточнити, депортація, примусове вивезення дітей – це є складовою геноциду? Це може бути складовою геноциду, і це може і потрібно далі розслідувати. Однак тут треба зазначити, що і прокурор Карім Хан, і судді Міжнародного кримінального суду з юридичної точки зору пішли дуже правильним, блискучим шляхом. Тобто вони зібрали докази у вчиненні злочину, який можна було довести в межах того, що це є воєнний злочин. І вони його довели, і, власне, це стало підставою для суддів ухвалення ордерів про арешт. Коли говорити про те, що це є так само і може носити характер злочину проти людяності, або навіть вищий рівень – це злочин геноциду, це потребує вищого ступеню доведення, і такі терміни, як це відбулося, цього встановити неможливо було б, тому що це потребує так само ще й доведення двох категорій масштабності і системності, і відповідно та база інформаційна, фактологічна, яка є в розпорядженні і прокурора МКС, і інших міжнародних спостерігачів, національних правоохоронних органів, вона не дозволяє встановити з такою точністю, відповідно до критеріїв процедур Міжнародного кримінального суду, саме характер геноциду, як доведений, такий, що може стати слугувати підставою для ухвалення ордеру саме за цією характеристикою міжнародного гуманітарного злочину з міжнародного гуманітарного права. От для чого я це питала? Тому що учора ще була одна новина, ви, напевно, вже розумієте, про що йдеться. Це Міжнародна комісія ООН озвучила попередній звіт. Вони заявили, що Росія скоїла чисельні воєнні злочини, злочини проти людяності. Комісія констатувала, що на тимчасово окупованих територіях України російська влада вчинила навмисні вбивства цивільних. І вони рекомендують розслідувати всі ці порушення. Однак бурхливу реакцію в українському суспільстві викликав відповідь на питання журналіста голови Еріка Мьоса, що не виявили ознак геноциду. Щоправда, потім вже, коли ми подивилися в оригіналі, то він казав «поки що». От як в такому контексті цей звіт, він може бути поряд з тим, що ми говоримо, що депортація – це і є однією з складових геноциду? Так співпало, що звіт був оприлюднений за день до того, як був виданий ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом. І чомусь всі звернули увагу саме і зробили акцент на тому, що не було підтверджено характер геноцидного злочину в діях Російської Федерації, зокрема щодо окремих категорій злочинів, які розглядалися в цьому звіті. Нагадаю, що, до речі,
речі, окремий розділ був присвячений в цьому звіті, розділ Д, який називається «Примусові переміщення та депортації дітей», саме цій темі, з якої постала оця фактологічна база злочину, за який було ухвалено ордер на арешт двом особам Російської Федерації. Ерік Мюзе є надзвичайно досвідченим юристом, який працював і в Європейському суді з прав людини, і в трибуналі Руанди. І він розуміє стандарти доведення у кожного з типів злочинів. І в цьому матеріалі, в доповіді якраз чітко зазначено, і це дається фактично юридичне визначення конкретним фактам, які кваліфікуються як відповідно. В основному це є воєнні злочини. Але в окремих випадках тут автори доповіді йдуть далі, і вони вказують. Є підстави вважати, що інформація не зібрана. І нагадаю, що вони працювали з відкритими джерелами, вони працювали, перебуваючи на території, яка контролюється Україною, але вони не мали доступу до території, яка окупована Російською Федерацією, на території Російської Федерації їм було відмовлено в доступі. Вони зверталися з інформаційними запитами за матеріалами. Так само вони отримали тільки одну якусь відповідь від якогось російського державного закладу. Але цього було явно недостатньо, щоб зробити висновки, які могли би підтверджувати або спростовувати якісь припущення. І от вони залишають оцю велику можливість для того, щоб розвивати далі дослідження і встановлювати, підтверджувати факти, чи були це, наприклад, злочини проти людяності, тому що вони кажуть, що тут є ознаки, які потребують доведення, і в разі доведення це може сягати рівня злочину проти людяності. Далі, якщо це може бути належно проведено розслідування і встановлені факти, то на підставі цих фактів абсолютно може бути постановлено, що це так само є злочин геноциду. І тоді, відповідно, це інша буде кваліфікація, і знов-таки вже вищий стандарт доведення. Це буде і складніше, і довше. І тут є питання, чи ми повинні, скажімо, стояти на позиції, що ось знов-таки це інструментарій, з яким підходять, зокрема, члени цієї комісії до вивчення ситуації, фактів, які є в їхньому розпорядженні. Вся доказова база, вони спілкувалися із потерпілими, із свідками, із представниками правоохоронних органів, із представниками міжнародних організацій, неурядових національних організацій. І, відповідно, на підставі зібраних матеріалів ухвалені були саме такі висновки, які дозволяють їм їх відстоювати і стверджувати, що це справді мало місце. Ставити обвинувачення чи навпаки закид, що чому не було сформульовано саме отаке припущення, тому що з їхнім набором стандартів доведення вони змогли довести і стверджувати саме отакий обсяг порушень з такою кваліфікацією. Тому це абсолютно професійний, якісний, затверджений от на найвищому рівні звіт, який буде працювати вкупі з оціми матеріалами, які зібрав Міжнародний кримінальний суд для обвинувачення воєнних злочинців. Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до нас, і головне, за таке докладне роз'яснення всіх цих нюансів. Ще багато в нас питань, я сподіваюся на скору зустріч. Це був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини.